Привіт! Це твоя улюблена рубрика «Апрадар». Саме тут я, Даша Коломієць, розповідаю тобі, як з користю юзати свій гаджет. Поїхали! Сьогодні я буду розповідати тобі про останні новинки у світі мобільних додатків. Отже, першою у моєму списку є програма DJ. Ця програма допоможе відчути себе діджеєм. Дозволяє поєднати два треки з ваших аудіозаписів і додати до них цікаві звукові фішки, скречі і інші ефекти. Якщо ви такий самий меломан, як я, але відчуваєте проблему з пошуком нової цікавої музики, то DJ дозволить самостійно її створювати. Sleep Kicker – ні на що не схожий додаток, що представляє собою суміш будильника і соціальної мережі. Поєднати ці дві функції важко, але, повірте мені, реально. Будильник дозволяє дізнатися, у скільки прокидаються ваші друзі. Функція цікава, особливо, якщо у вас є друг, який вічно прокидається занадто пізно і спізнюється на зустрічі. Це галі чи дурні. Sleep Kicker допоможе виставити будильник вчасно. Працює з такими соцмережами, як Google, Twitter, Facebook, ВКонтакті. Все просто. Реєструємось в мережі, заводимо будильник і повідомлення у вас на стіні. Лімбо. Колись це була одна з найпопулярніших ігор на консолях. Пізніше вона перекочувала на ПК, а тепер і на Android. Являє собою 2D-іграшку, виконану в похмурих і сірих тонах. Але це ані трохи не зраджує грі, а навіть навпаки, навіває якусь таку собі таємничість. Ви граєте маленьким хлопчиком, який відправляється на пошуки своєї сестри у темний ліс. Ну, а далі все за каноном. Цікаві загадки, головоломки і непередбачуваний фінал. І останній додаток на сьогодні – Does Not Commute. Ця іграшка призначена для навчання водіїв. Вона являє собою симулятор водіння, де божевільні водії намагаються вас підрізати. З грою легко вивчити правила дорожнього руху і водити. За кожну подряпину ви отримуєте штрафні очки. Ну що, на цьому у мене все. Бавтеся зі своїми гаджетами, встановлюйте нові додатки. А про найцікавіші новинки я розповім вам вже наступного тижня. Па-па! Дивіться, пробудись! We'll be right back.